Настоящий джигит пользуется только ножом. А що готуємо? Пасту болоньєзе. Чесно, готую вперше. Богдан у нас поступив у важкому стані, у важкому не сенсі нестабільному, а важкому у сенсі реабілітації. Тобто він був дуже ослаблений і в нього була порушена навіть базова мобільність, він самостійно важко навіть перевертався у ліжко. Розмови про те, що пересісти самостійно з ліжка на крісло колісного, він не міг цього зробити. Був запрос, я хочу готувати. Кажу, добре, що ти можеш готувати? Він каже, все. У мене батько військовий, він може готувати на цілу роту, тому мені прямо ж хочеться. Ну, плюс це психологічно для нього була така розрядка, що він в діяльності. Треба сказати, що Богдан взагалі дуже такий діяльний хлопець, всі дуже його полюбляють, бо він з кожним поговорить, кожне добре слово скаже, підтримку отримає кожного фахівця. Тому приготування, так свою любов до нас, він через їжу нам дає. Я стабільно стараюсь готувати 1-2 рази на тиждень, щось смачненьке. Єдине, що ми починали так в рамках заняття ерготерапії, але зараз я це готую, як правило, поза заняттями, тому що ерготерапевт бачить, що в мене це вдається, і фактично цей пункт, цю ціль ми досягнули. Тобто зупинятися на цій цілі вже немає сенсу. Тому це більше як для задоволення, для підняття настрою і для різноманіття лікарняної їжі. Ні, я не один тут готую. Тут готують люди, зазвичай, які мають потребу у відновленні моторики та побутових навичок. Але так вже вийшло, що я не те, що прям окупував кухню, але частіше тут з'являюсь, ніж інші пацієнти. Мені то подобається. Це в мене навіть трошки виходить. Є складнощі, оскільки все ж таки поранення дає про себе знати, але шукаю способи, як того досягти при нинішньому стані здоров'я. Ну, в мене виходить, що якщо з поранень, це ноги, руки побило, таз весь в осколках, в черево зайшло. В мене тут шрам на все черево, це кишку шлунок порізало. Плечі, шия, там опік, і в голову прилетіло в каску, у мене там дві лисини, це від того, що каска вдарила по голові. Ну, ліва рука в мене почала як сарделька висіти одразу, праву руку я на неї подивився, і я не міг навіть дістати турнікета з бронежилета. І навіть підсумок аптечки відкрити, тому, відверто кажучи, навіть я просто лежав і погоджувався морально з тим, що я зараз просто стечу кров'ю і помру в 27 років. На щастя, побратими та українські медики зробили так, що я зараз з вами спілкуюся. Я при пам'яті, я маю позитивну динаміку і я йду на одужання. За цей час, який він в нас знаходиться, він у нас знаходиться на третьому реабілітаційному циклі. Цикли тривали від 2 до 3 тижнів, тобто вже більше 2 місяців він у нас знаходиться. Наразі він самостійно пересідає за допомогою трансферборду. Це такий допоміжний засіб, який допомагає пересідати з різних поверхень. З ліжка на крісло колісне, з крісла колісного на стілець, спрощуючи задачу. Так ось, за допомогою цього трансферборду він повністю самостійний, не потребує допомоги в переміщенні, він активно пересувається по відділенню, він готує їсти. До речі, за допомогою ерготерапевтів відпрацьовані були ці навички повернені. У мене як любов до кухні з'явилася, у мене батько, він служив строкову службу ще в молодості, коли він був ще молодший за мене, кухарем. Причому, що цікаво, він цю посаду обміняв на джинсову куртку. З дитинства він навчив мене готувати їсти, ну, не прям, щоб там салати з моцареллою і пасту болоньєзе, але якісь прості речі вчився готувати. Батько мені розказував, як то робити, і так воно якось і пішло. А далі холостяцьке життя. Туди-сюди, і воно почав сам готувати їсти.
основні мої цілі – це фактично досягти побутової та життєвої автономії. Я бачу прогрес у лікуванні, і це психологічно дуже гарно впливає і на загальний стан, і на лікування. Я лікуюсь трошки більше року, і суттєві рухи в мене почалися буквально останні 2 місяці. Я коли в Німеччині лікувався щодо холодця, ні, бабуся приготувала холодець. Це якраз Новий рік був. В лікарні, де я лежав, там була медсестра з Філіппін. Я її прошу дістати з холодильника судочок з холодцем. Ну, просто судочок з синьою кришкою. Вона його дістає і прямує до мікрохвильовки. Я ж їй пояснюю, що це холодна страва і що її треба їсти холодною. Їй цікаво, що воно таке, я відкриваю. Вона дивиться холодець і вона питає, а що це взагалі таке? І я не вигадав нічого краще, ніж сказати, що це pork jelly, варення зі свині. Її подив був дуже таким великим. І єдине, що вона не наважилася спробувати, хоча я пропонував. Ми для нього зараз такі опора. Абсолютно слухаємо всі його історії, ми слухаємо його каламбури, які він дуже любить жартувати зі всіма. Надаємо підтримку ту, яку кожен із нас може. Я його теж підтримую, коли йому це потрібно, бо іноді буває, що важко про якісь речі говорити. Я так іноді буває потрапляю там в потрібне місце, в потрібний час, і ми якось стабілізуємо. Дуже мені подобається, що він почав турбуватися про нас, тим, що це нам постійно готує. Видно, що йому це подобається. Ми направляємо це в те, що він може цим займатися і далі, що він може там відкрити свій бізнес, свій ресторан, побачити в його навичках щось таке, що він може використовувати в майбутньому, в цивільному житті, навіть там з травмами, які він має. Мені здається, що це одна із найголовніших ланок, які може надати мультидисциплінарна команда, дати розуміння, що після нас у вас щось є. І ви можете цим займатися, будувати своє життя і створити якусь таку нову сторінку своєї біографії. В фізичній терапії я 2 роки знаходжусь, і я в фізичну терапію потрапив вже після початку повномасштабного наступу. Я прийшов у лікарню працювати як волонтер. До цього я працював фітнес-тренером багато років, працював персональним фітнес-тренером. У мене було багато клієнтів з порушенням якихось опорно-рухового апарату. І приблизно я орієнтувався, як допомагати людям з такими проблемами, розуміючи те, що зараз у лікарні велика кількість військових, які потребують допомоги. Мої знання, мені здалося, що вони допоможуть розвантажити спеціалістів, які приділили більше часу військовим, а я б міг забрати, допомогти з реабілітацією у цивільних, яких нескладні ушкодження. Я спочатку приходив, допомагав як волонтер, але згодом я зрозумів, що допомоги потребується більше і більше кількість людей, і я поступив на магістратуру фізичної терапії. І вже навчаючись на магістратурі, я працював офіційно, був влаштований як асистент фізичного терапевта. І вже коли я отримав диплом магістра фізичної терапії, я з того часу працюю повноцінно фізичним терапевтом. У 2020 році сюди прийшло 3 фахівців. Це я лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт і ерготерапевт. Це для такої величезної лікарні просто дуже мала кількість. Наша робота, вона пішла б як в пісок, нас просто не видно. І однозначно нам треба було збільшувати команду. Це було дуже складне завдання, тому що до того, що треба знайти фахівців, треба створити команду, бо треба вміти працювати цією мультидисциплінарною реабілітаційною командою. В
важко дивитися на те, як молоді хлопці отримують травми, які просто змінюють їх життя дуже сильно і назавжди їх можуть зробити прикутими до крісла колісного або назавжди бути залежними від когось, хто допомагав би вдягати і знімати протези на руки, наприклад. Це все важко, звісно, дивитися на це, але ми робимо все, щоб допомогти цим людям, і ми бачимо результати, бачимо покращення стану, і з одного боку це пригнічує, а з іншого боку їх результати надихають на те, щоб не зупинятися і самому не впадати в якийсь депресивний стан. Тим більше, дивлячись на себе, розумієш, що причин до депресії особисто в мене 100% немає, тому що я здоровий, в мене руки, ноги цілі і займаємося важливою справою. Відчуваю, що вона необхідна, відчуваю, що вона оцінена людьми, з якими я працюю. Тобто вони цінують те, що я роблю, і це дійсно приносить якісь результати. Тому особисто я до психолога поки що не звертався.